Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію в Кремені, про ситуацію в Бахмуті, також про стан російської армії та чи отримаємо ми танки «Леопарди». Допоможе нам у цій розмові Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Голова Луганської ОВА, пан Сергій Гайдай, повідомив про те, що з Креміної забрались геть російське командування військове, а також цивільні росіяни, яких там понавозили, повтікали. Також Нью-Йорк Таймс так оптимістично прогнозує деокупації Креміної. Чи потрібно нам теж так оптимістично налаштовуватись, чи поки не станеться, не потрібно загадувати? 100% так. Поки не станеться, не потрібно загадувати. Давайте ми розберемося, чому Креміна насправді важлива. Це доволі серйозний логістичний вузол. Там є доволі цікава траса, так звана Р-66, яка сполучає Креміну у першу чергу із Сєвєродонецьком. І якщо вдасться її повністю взяти під свій контроль, то ми отримаємо те явище, яке називається вогневий контроль над посиленнями довезення їхніх бойових комплектів, у першу чергу для артилерії, до передової. Але знову ж таки, давайте ми правильно поставимо акценти і не будемо піднімати планку очікування допоки це не станеться. Нехай хороші новини надходять до нас природним способом. Буквально щойно побачив, що Кирило Буданов, так, очільник ГУР в Бахмуті, наскільки це показує іншу якість нашого керівництва, нашої армії загалом над ворогом, де їхні там керівники, наприклад, Шойгу, розповідають, що вони приїжджають на передову, хоча передова – це 80 кілометрів від передової. Це є свідченням того, що наша система ієрархії в армії побудована за абсолютно відкритим, правильним, я би сказав, англосаксонським типом. Тобто ми прагнемо до інтеграції в НАТО, ми заявили, що ми туди заходимо. Так от, це є ніщо інше, як підтвердженням, що навіть у частині ієрархії, у частині роботи наших очільників всіх силових структур, ми насправді повертаємося у цивілізоване європейське лоно. Ну і те, що Кирило Буданов побував на передовій, а саме в дуже важливій ідеологічній точці для противника Бахмуті, є черговим їм ляпасом. І це не може не тішити, бо противник в обов'язковому порядку буде переживати певне емоційне напруження, будь-яке емоційне напруження буде приводити до тих чи інших помилок. Загалом вся динаміка цієї війни на цю хвилину складається на нашу користь. Але разом з тим, повторю удруге, давайте не поспішати піднімати емоційну позитивну планку, що перемога ось-ось. На мій погляд, до справжнього переломного моменту ще доволі далеко. Пане Петре, якщо не проти, я хотів би повернутися до Бахмута зовсім коротко. В Інституті ведення війни пишуть, що росіяни втрачають свій потенціал там. Чи інтенсивність там стала дещо меншою? Вона, скажімо так, дещо знизилася. Дійсно, ота блискуча херсонська методика в частині вибивання їхніх боєкомплектів нашою далекобійною артилерією, я би це назвав логістично-вогневий зашморг, починає давати свої результати. І дійсно, росіяни не мають уже такого вогневого валу артилерії, який вони мали на початку цієї операції. Взагалі, на мій погляд, Бахмутська операція для росіян триває із 1 серпня поточного року, і за весь період з того часу вони зуміли просунутися усього-навсього на якихось 12-13 кілометрів у глиб нашої території, що для другої армії світу в лапках, ну це більш ніж скромний показник. І мені видається, що стратегічної мети відсунути наші вогневі рубежі якомога далі, а це головна мета, найближчим часом досягнуто не буде. Ну і знову ж таки, тут варто наголосити, якими жертвами закидує Росія Бахмут, і що це все-таки політична радше операція. Ну, не зовсім так. Там є дуже серйозна суто воєнна складова. Ми щойно проговорили про відсунення наших вогневих рубежів. Треба пояснити, чому. Тому що війна на цю хвилину є на 95% артилерійні.
нічого не змінилося, як була, так і залишається. І в них дві головні вантажівки, якою вони довозять боєприпаси до передової, це КАМАЗ і Урал. Так от, одна така машина може взяти на борт у межах 60 снарядів 152 міліметрів, або, скажімо, 32 снаряди РС-122 до реактивної системи залпового вогню «Град». Ну, такими вантажівками не доводишся на всю лінію фронту. Це неймовірно дорого, та й вантажів, оскільки немає. Потрібен залізничний вузол, і він там є, де Бальтівський вузол. Ми про нього дуже добре знаємо, що в січні 15-го року за нього йшли люті бої. 60-тонний вагон може взяти на борт до 500 снарядів 152-го калібру, або, скажімо, поза 350 снарядів до тої самої реактивної системи залпового вогню «Град». Один потяг може мати в ешелоні від 30 до 50 до 50 вагонів, а відстань від Бахмута до Дебальцевого всього-навсього 42 кілометри. Нагадаю, хаймерси працюють на відстань 84 кілометри. Так от їм треба відсувати наш вогневий контроль від цього насправді єдиного залізничного вузла, який допомагає їм повноцінно забезпечувати артилерійськими боєприпасами, та й не тільки артилерійськими боєприпасами, а й всіма арештами південно-східне угруповання. От що і намагаються зробити. Поки що безуспішно. Всі ці м'ясеві хвилі, які вони кидають на нас, наша українська м'ясорубка наразі перемилі. Пане Петро, я не знаю, чи ви бачили, чи попадалось вам відео, де вагнерівці нібито під Бахмутом обкладають матом начальника генштабу Герасимова. А ця історія радше не так про недостатню кількість снарядів, на що скаржаться ці вагнерівці, а як політичні ігри, оце протистояння Пригожина, Шойгу і Герасимова? На мій погляд, так, мені видається, що готується ЦАП ефірний, тому що Російська Федерація зазнає класичної поразки в Україні, і в них так не може бути, що немає винуватого. І так виглядає, що всіх собак за поразку в Україні в обов'язковому порядку будуть вішати на Шойгу. І оце кристалізація окремої вежі у вигляді Пригожина, до яку входить Кадиров, і до якої уже кінцево примкнув сам Путін, так виглядає, що вони дають посили і готують суспільство до того, що хтось мусить бути винуватий. Питання, в який спосіб ця винуватість буде легітимізована, і чи не відважиться вежа Шойгу Герасимова нанести відповідне ураження. Чекаємо. Загалом дуже добре, що там наростає уся проблематика протиборства між їхніми вежами, але маємо пам'ятати, сукупний московський імперіалізм для нас є поганим, який би спосіб він не був персоніфікований. Чи Шойгу, чи Пригожин, чи сам Путін, чи Кадиров, чи Бортніков, чи Кирієнко, чи Медведєв, немає значення. Якщо павуки у банці почали свій смертельний танок між собою, це прекрасно, але пам'ятаємо, що ці павуки самі по собі є отруйними. І для нас вони представляють екзистенційну небезпеку. А чи можуть наважитись взагалі на арешт умовного Герасимова чи Шойгу? На мій погляд, до того усього іде. Знову ж таки, кого, хто перший нанесе удар. Взагалі вся російська боротьба за владу – це нескінченні палацеві перевороти. Починаючи від першого історично відомого, пригадаємо, як Єлизавета Петрівна, донька Петра І, відібрала владу. В цій самій лінійці Катерина ІІ, котра по великому рахунку отруїла свого чоловіка, а Олександр І, цар їхній, дав мовчазну згоду на убивство свого рідного батька. І таких прикладів не тільки у царський період, а і в більшовицький. Давайте нагадаємо, як Сталін вичищав усіх своїх суперників і конкурентів, і ніхто довго не міг затриматися у першому ешелоні влади, допоки Берія сам не прийняв рішення прибрати Сталіна. Отака в них історична традиція. В них по-іншому не було і по-іншому не буде. Хтось мусить понести відповідальність за цю поразку. І вони усвідомлюють, що вони рухаються до катастрофи. І їхня катастрофа станеться неминуче. Єдине, я не можу спрогнозувати, коли і за яких обставин це відбудеться. Цього тижня знову мали вибухи в Енгельсі. Так,
Чи суттєво от вплинуть ці вибухи на потенційні масовані ракетні удари по Україні? А це ми розберемося трошки детальніше із цим явищем, бо вже 2-0 на користь світлих сил проти аеродрому в Енвісі. Дійсно, такі їхні ракетоносці, як Ту-160, їх насправді небагато у межах, півтори десятках, не зможуть підніматися у повітря, бо саме цей аеродром був виключно спеціалізований для них, і він є один, де ця техніка може перебувати. Є інша мережа аеродромів, на котрих можуть перебувати такі їхні ракетоносці, як Ту-95МС, які несуть на борту дві найбільш серйозні і небезпечні для нас ракети Х-101 і Х-555, і ракетоносич Ту-22М3, який несе найважчу ракету Х-22, вона дійсно є доволі дошкульною і небезпечною. І оце повторне балонування, яке відбулося в Енгельсі, однозначно видовжило, підкреслюю, однозначно видовжило ракетні залпи, а цього разу, на мій погляд, один з них таки зірвало. Але жодним чином це не означає, що під ці дві машини у них нема інших аеродромів. Вони є. Дійсно, це буде в рази дорожче. Це буде дуже важко у частині технічного обслуговування, бо підйом у повітря таких машин – це ціла велетенська технічна операція, це люди, це техніка, це паливно-мастильні матеріали і так далі, і тому подібне. Навантаження і тиск на ці машини серйозно зросте, але не відмінить. На мій погляд, вони побудують якісь алгоритми і розконцентрують наявні там усі оці ракетоносці для повторного залпування Україною. Але тут є ще один момент суто ідеологічний. Друге, один з елементів їхньої ядерної тріади у межах місяця зазнав серйозного удару з боку якихось іншопланетних світлих сил, котрі вирішили виступити на боці України. А отже, який висновок? Їхня славетна система протиповітряної оборони, якою вже дуже сильно пишалася, особливо найновішими розробками, такі як С-350 «Витязь», такі як С-400 «Тріумф», навіть один дивізіон закупили турки. Найновіша С-500 «Прометей» «Тріумфан» показують, що не можуть працювати у режимі восьмого покоління воїн. На мій погляд, восьме покоління воїн почалося. Це так звані дрони. Вони системно, комплексно входять у логіку ведення сучасних бойових дій. І Російська Федерація не спроможна відповідати цьому виклику. А отже, у загальному підсумку росіяни, котрі продавали колосально велику кількість сучасної техніки, такою вони принаймні вважали до цього часу, у такі країни, як Бразилія, Малайзія, Єгипет, Індонезія, Індія, і ще в дуже багато, на мій погляд, зараз сильно понизять свій експортний потенціал. Тому що традиційні закупівельники зброї дуже серйозно задумуються. Ну, якщо вони не можуть захистити свою ядерну тріаду, найголовнішу зброю, яка тільки існує у природі, то чи взагалі ця зброя витримує конкуренції? І головний підсумок, їхній воєнний промисловий комплекс неминуче здеградує. Але, на жаль, не настільки великими темпами, як би ми цього хотіли. Російська Федерація ще має доволі великий запас міцності. Як свого часу висловився про них Отто фон Бісмарк, росіяни не настільки сильні, як би вони цього хотіли, але не настільки слабкі, як це потрібно їхнім сусідам. Також щодо цих вибухів, багато писали, що літаки передислокували. А це не означає, що тепер, умовно кажучи, бавовни на аеродромах не буде, бо літаки в інших місцях? Ну, як відомо, апетит приходить під час їжі, а ще особливо, як будь-які успіхи окрилюють і будь-які позитивні результати стимулюють амбіції. Це давно відомі психологічні прийоми. І якщо вдалося зіграти 2-0 проти Енгельса, то чому би не зіграти 3-0, 4-0, 5-0 і взагалі не перевести цю партію у дуже довготривалий матч. Так виглядає, що та команда, котра взялася за цю справу, увійшла у свій спортивний раж. Сподіваємося, вони не зупиняться. Мені цього тижня довелось побачити російську похоронку в інтернеті, звичайно, опубліковану, і друкували на бланку 1974 року. Чи це означає, що росіяни навіть приблизно не усвідомлювали, що їх тут чекає?
Однозначно вони цього не усвідомлено, вони викривили свою реальність, вони наш бойовий потенціал війська не розглядали як такий, як серйозний, навіть їхня от чорнорота пропагандистська сімоня свого часу стверджувала, та що там з тими українцями боротися? Три дні задушимося їхні вогневі точки і по всьому. А головна їхня пропагандиня Скабєєва навіть задекларувала у перший день війни розклад Шойгу, що, мовляв, зранку прокинувся, поснідав, а на вечір уже приймає салют, парад і концерт Газманова. Більше того, є вже підтверджені факти, що коли вони вторглися на північ в Україну і майже дійшли до Києва, то у них у маршових колонах на бортах їхньої техніки була парадна уніформа. Вони дійсно вірили, що зуміють все це зробити швидко. Вони недооцінили найголовнішого. Бо насправді б'ються не збройні сили, збройні сили лише продовження нашої української спільноти. Вони не зрозуміли, що українці вирішили стати повноцінною нацією і назавжди вийти із їхнього московського азійського лона і повернутися назад у цивілізоване коло народів. У їхній психології московитів не може укластися проста істина, що свобода дорожча за дешеву пайку. Вони пропонували нам дешеву пайку, а ми обрали свободу. Але як свого часу казав наш великий державний діяч Симон Петлюра, шлях нації до свободи роситься кров'ю і рідною, і чужою. Така сувора дійсність. Ще одна фотографія, яка цього тижня мені попадалась, це зведення укріплень росіянами. Це такі бетонні трикутники, якими планують вони південь свій заставити, точніше наш південь, я перепрошую, але нам його треба деокупувати. Чи ці лінії оборони є потужними і які складно пройти? Вони абсолютно проходяться, і розумінням того, що нам доведеться їх проходити, є те, що в одному із пакетів допомоги наших союзників ми не побачили цей пункт, але на нього треба звернути увагу. Нам надана певна кількість машин М-58, це такий собі аналог радянських УР-77, які призначені саме для пророблення і розмінування і пророблення проходів у великих інженерних загородження. Хоча так звані бетонні зуби по великому рахунку і серйозної перепони не представляють, вони в обов'язковому порядку будуть знищені і перелинені. Питання лише часу і обставин, коли до цього дійде. Нічого подібного, як лінія Маннергейма чи лінія Мажино, чи вони би хотіли побудувати, скажімо, навіть лінію Зікфріда, але їм цього всього не вдасться, бо немає цього у них найголовнішого ні людського, ні технологічного потенціалу. Але сам факт того, що друга армія, вже міфічна, ми розвіяли легенду про другу російську армію, переходить до оборони і намагається будувати лінії укріплення, є стратегічною ознакою нашої правильної воєнної доктрини і філософії перемоги у цій війні. Росіяни обороняються від українців. З точки зору історії це нонсенс. Такого ще ніколи не було. Це уперше у нашій нескінченній боротьбі з ними. Як на мій погляд, ми з ними б'ємося з далеко 1223 року від цієї битви на Калці, де у поєдинку із татарами монголами загинуло 9 українських руських, а це насправді українські князі. От з того часу ми з ним протистоїмо і, на превеликий жаль, більшу частину завинтком рідкісних бит, там, скажімо, як битва під Коротопом 1658 року, ми програвали. А тепер уперше у нас складаються феноменальні історичні передумови нанести кінцевого ураження оцьому московському звіру. І ми його обов'язково нанесемо. Російська пітьма розвіється тоді, коли зійде українське сонце. Про це ще на початку 90-х років попереджав весь світ Джохар Дудаєв. Цей час прийшов. Чи Росія отримала ракети від Північної Кореї? Не видно. Поки що не видно. Мені видається, що в цій частині включилися в роботу китайці. Так мені видається. Я викажу свою точку зору. Я можу помилятися. Єдина країна, котра може вплинути на Іран, це Китай. Остання зустріч G20 відбулася. Сі Цзіньпінь із Джо Байденом мали доволі розлогу і серйозну закриту розмову. І мені видається, що там був переговорний аспект
і Джо Байден намагався знайти порозуміння із Сі Цзіньпінем, щоб він натиснув на іранців стосовно неприйнятності передання балістичних ракет, бо саме вони неймовірно потрібні Російській Федерації. А це дуже тонка філософія, бо у іранців, у персів свої національні інтереси, найголовніші яких – добути атомну бомбу. І ніхто ядерних технологій, окрім росіян, їм надати не може. А вони ж доволі далеко просунулися у цьому напрямку. Чим все закінчиться, побачимо. Поки що ознак надання їм балістичних ракет у першу чергу йдеться про Фатех 110 і Зульфікар, такий собі своєрідний аналог Іскандерів, я не бачу. Однак це не означає, що це неможливо у принципі. Наразі затягнулося. Але кожен день, направді, працює на нас, а не на них. Я перепрошую, а з Північної Кореї? Бо цього тижня багато хто писав, що Росія потенційно налагодила свою співпрацю з Північною Кореєю, Путін, Кім Чен Ин. Ну, це, насправді, дуже несерйозна розмова. Чому? Ну, що таке Північна Корея? 25 мільйонів населення, поза там 100 тисяч квадратних кілометрів. Абсолютно повністю закрита країна. Дійсно, корейці час від часу ремонтують техніку старорадянську, скажімо, для тої самої Куби. Є підтверджені факти, що транспортування такої техніки відбувалося. Але що таке корейська армія? Попри високу людську чисельність, ну, дані стверджують, що від мільйона, то навіть до двох їх там усі є. Ну, бойовий потенціал, ну, це він доволі сумнівний. В них так ледь 300 танків, чому всі радянські старі старих модифікацій, до 1500 артилерійських ствольних систем, дійсно мають свої снарядні заводи. Вони їх мають. Але може йтися про кілька сотень тонн. Тобто це кілька ешелонів, підкреслюю, кілька ешелонів. І довести ці ешелони від Північної Кореї до європейської частини Російської Федерації, це неймовірно дорого і неймовірно складно. Ну, не так, може, складно, як те, що дорого. Чи можна їх возити літаками, там, скажімо, Іл-76 може брати на борт до 40 тонн найрізноманітнішої продукції? Можна, але це усе рівно, що банкнотами, доларами розпалювати пічку. Чи можуть росіяни на це піти? Можуть і, скоріш за все, пішли. Але при потребі у десятки тисяч снарядів на день. Це максимум кілька сотень тонн снарядів на місяць. Оце все, що може бути. Це навіть не краплина, це пів краплини у той весь технічний комплекс, який потрібен росіянам. Чи вони будуть хапатися, навіть за це будуть. А якщо хапаються, то маємо розуміти, що в них насправді усе доволі погано. Але, знову ж таки, підтверджу свою власну позицію, не поспішаємо видихати. Ворог ще не подоланий. До завершення війни ще якийсь час. І коли вона насправді завершиться, я спрогнозувати не візьмуся. Пане Петре, я хотів би, щоб ви мені пояснили повідомлення, яке вигулькнуло сьогодні з Білорусі. Військові Білорусі тренуються переходити на воєнний стан. Що означає це повідомлення? Це черговий інформаційно-психологічний тиск на українців. Нагадуємо, що війна відбувається у першу чергу не тільки на полі бою, а і у наших головах. Оце фундаментальний аспект. Тобто інформаційно-психологічні операції давно увійшли у наше життя як інструмент тиску на противника. А насправді і не виходила перша інформаційно-психологічна операція, зафіксована ще у Єгипті, коли противники в одній з битв, одні з їхніх противників, вони були дуже чисельні, на щити поприв'язували котів. Пам'ятаємо, що у єгиптян коти були священними істотами, і єгиптяни не могли наносити ураження цим воїнам, бо це убити кота. Це такий просто ліричний відступ, щоб ми розуміли, що інформаційні психологічні операції є такою ж складовою частиною сучасної війни, як і класична гаряча фаза. Тиснуть на нашу психологію, думають, що в якийсь спосіб нас злякають, ну а і, звичайно, змушують нас тримати усі північні лінії, вона доволі велика, тільки сама Білорусь – це поза 1000 кілометрів, і північний наш край – це також добрих 1000 кілометрів. А отже, усвідомлюємо, що там є наші сили і засоби. А отже, вони відволікаються від головного фронту, бо уявив собі, у нас немає жодної загрози з Білорусі, то всі ці сили відправляються, наскільки ми вже напевно добивали би противника десь на Перекопському перешийку. Цього немає. Чи буде удар
звільнилися в сухопутній частині, поки що ознак для нього я не бачу. Чи отримуємо ми танки «Леопарди», адже Німеччина начебто не планує їх давати, натомість Фінляндії якісь депутати звернення пишуть про те, щоб Україні надали «Леопарди». Чи отримуємо ми їх? Ну, знаєте, цікаве запитання, я скажу дуже цікаво. У квітні місяці для мене «Хаймерси» М142 і МЛРС М270 виглядали фантастично. У серпні місяця про те, що нам надійде хоч одна батарея, але найсучасніших, які існують у природі німецьких зенітно-ракетних комплексів Аріс-Ті, для мене звучало фантастично. А ще в жовтні місяці, це не так далеко, всього нам, що 2 місяці тому, те, що ми отримаємо МІМ-104 патріоти, ну я теж вважав фантастикою. От дивіться, три акти фантастичних надання допомоги склалися. От давайте, знову ж таки, ви знаєте, що я люблю дуже вислови великих людей. Якщо хочеш знати, як було, як буде, вивчи, як було, Ніколо Макіавеллі. Ну, якщо нам тричі дали, то чи є логічним, що і буде якийсь четвертий акт? Я впевнений, що буде, що і хороша бронетехніка, звичайно, найкраще нам би підійшли «Леопарди», причому «Леопарди-2» у 5-8 комплектації, вони найкращі, тому що це логістика, все ж таки «Абрамси» обслуговуються в Америці, техніку треба обслуговувати, але будь-яка техніка, яка буде надана, підійде, немає ні однієї одиниці зброї, котра була би зайвою. Зброї багато не буває. А скільки є цих леопардів других в Європі загалом? Усього у німців на озброєння було у межах 800 штук. Але це не тільки німці. Німці надали свою зброю, вона є на озброєнні і в Португалії, вона є на озброєнні, і в Іспанії, вона є на озброєнні усіх так званих німецькомовних народів. Це і Австрія, це і Голландія, це і Данія. Тобто, щонайменше до 2000 одиниць на всьому європейському континенті є. Це щонайменше. Плюс є те, що перебуває на складах, бо все ж таки не буває так, що все тільки є на марші, щось і перебуває на консервації. Тобто, на мій погляд, ну, щонайменше танкові полка, це 94 машини, німці могли би забезпечити. І, до речі, передавання патріотів є нічим іншим, як сигналом Сполучених Штатів Америки, що якщо, от, мовляв, ми можемо надати настільки дорогі комплекси, бо одна машина «Патріот» коштує 170 мільйонів доларів, а ракета від 3 до 4 мільйонів доларів. Нам надали щонайменше одну батарею. Батарея – це 8 машин, це дуже багато. Якщо порахувати, скільки воно коштує танк, танк коштує в залежності від комплектації від 2 до 10 мільйонів доларів. Ну, є найдорожчі французькі леклерки, то там, скажімо, одна машина коштує 27 мільйонів доларів. Ну, одеж по усередній ціні, на мій погляд, бо я так точно зараз не скажу, скільки коштує окремо один взятий леопард, але це десь по усередній ціні десь лягає у ці фінансові рамки. Так от, якщо американці цей сигнал німцям дали, то думаю, що він буде реалізований. Але, знову ж таки, давайте не недооцінювати наших німецьких партнерів. Я неодноразово був на лінії розмежування і можу сказати, що такі їхні ручні протитанкові гранатомати, як «Панцерфаус-3», працюють неймовірно добре і дуже якісно. І сам мав нагоду скористатися доволі їхньою суперякісною розробкою ще часів Другої світової війни МГ-42, так званий «Косторіз», чи косарка Гітлера у виконанні зараз МГ-3 уже під класичний натівський патрон 7.62х51. І запевняю, це не рідкісна зброя, а такі унікальні протипіхотні магнітні міни у кількості понад 5000 одиниць, плюс протитанкові міни ДМ-22, ДМ-31 із боковим кумулятивним ураженням. Тобто міна ставиться над дорогою, через дорогою прокладається спеціальне волокно, бронетехніка на нього наїжджає, і міна викидає величезний кумулятивний заряд у бік цієї бронетехніки. І це далеко не все, що можна перелічити. Тому, насправді, все доволі непогано. Не кажучи вже про знамениті «Панцерхаубиці 2000», які у своєму кластері не мають кращих. А навіть така машина, як «Кобра», унікальна машина, котра допомагає обчисляти артилерійські залпи у режимі до 10 секунд і може побачити до 10 батарей. Це неймовірно багато, що суттєво покращує
нашу контрбатарейну оборону. А каски, бронежилети, медикаменти, одяг, ну це вже як належно. Пане Петре, на сам кінець, чи очікуєте ви всередині десь, що на новорічні свята будемо мати бавовну в Москві? Ну, сподіваємося, що як противник любить нам наносити і надавати сюрпризи у найцікавіші для наші і для нас історичні дати. Ось на Різдво спробували, але ми їх випередили. Ну, добрі сили їх випередили. То сподіваємося, що їхнє сакральне свято, а Новий рік для них сакральне свято, буде затьмарений певними силами, і вони поставлять там собі якусь димову завісу, яка не дозволить в усьому смаку відчути росіянам красу від цього свята. Бо насправді росіяни перейшли навіть не червоні, вони перейшли чорні риски. Вони нас відмінили. Так не може бути. Пане Петре, дуже дякую вам за розмову і залюбки доєднуюсь до цих привітань. Всього найкращого з Богом. З військовим експертом Петром Черником говорили про ситуацію на фронті, а також про стан російської армії. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.